розглядатися службою. Нумерація вагонів починається від запитань до Пошани. Доходиться території вокзалу. Пасажирів будьте уважні та обережні. Не стійте біля крайніх платформ. Сьогодні вечором в Києві. Київ – це у нас як проходна станція, проходяща. І ми відправляємося з Києва на Краматорськ. Так, готуємо документи, квиточки. Провідники сюди не з такою великою охотою йдуть на Краматорське направлення. Одна зміна 32 години. Кожна зупинка, вихід, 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 вихід. 6 днів я їздю, на 7-й день я здаюсь. Залізна людина. І таке, вроді би, як дежавю, що от, вроді би те саме вчора було, вже воно те саме сьогодні. Тільки люди міняються. До війни працювала на СВ. І було помітно, що люди їдуть в одну сторону. Тобто в Київ і назад вже не поверталися. І вже така була напруга, бачу, що такими чемоданами. Ну, щось таке запідозрювала, що буде щось таке недобре. І в той день, 23-го, це наша була остання зміна, яку ми мали кругу зробити, йти на вихідні. Їхали, ну, у мене військові їхали, мабуть, по гражданки, тому що коли почалась війна, вони всі так переоділись швидко, і всі до мене прийшли, чи приймаю пасажирські поїзда. Я говорю, ніяких вказівок не було, нічого такого не було. А ще перед цим мені бивший чоловік позвонив і каже: Оля, війна почалась. А він мене зараз забросив. Я така зла, думаю, 4 утра, думаю, блін, тут перегончик, тих 30 минут поспати, він мені дзвонить. Я йому кажу, своєї дзвони і кажи, що війна почалась. А сама така думаю, так, стоп, почали ж це ж всі шевелиться. А в мене дочка в Ніколаєві возле аеропорта живе. Дзвоню їй в 4 утра, кажу, доця, а ти там нічого не чуєш? Вона каже, ну, наверное, щось гримить, може, дощ. Я говорю, доця, походу війна. Вона мені те ж саме каже, мам, ляж поспи, ти вже переутомилася. Ні, 26-й Краматорськ з постількою. Будь ласка. Дякую. 41-й. Так, 41-й Миргород, так? Да? З постількою. Так, грибіночка, так? Через 15 хвилин буде. Прокидаємося. Я просто хочу не пропустити момент, коли мені хочеться спати. Ну, цей момент, походу, настав. Да. Я вирішив все ж сам долучитися. Давай ти вже, якщо вирубаєшся, то вирубайся. Коли був один з найкривавіших обстрілів у місті Краматорськ, безпосередньо на вокзалі, я ще тоді не був долучений до служби, і тоді для мене слово Краматорськ звучало як щось дуже страшне. Це місто, де вмирає багато людей, і Донбас для мене вважався одним з найстрашніших ділянок фронту взагалі. На початку війни я взяв своїх 2 дітей і планував виїхати за кордон. Так як я не годний до війська, до того, як долучився, мав обмеження в тому, щоб піти в армію, але після цього моменту в мене зародилась інша місія, що я тут іще
не все зробив. Я спочатку допоможу тут максимум, мої діти в безпеці. І я почав займатися волонтерською діяльністю. Перше, з чим ми стикнулися, це проблема недостатку ліків. Просто відправляли безкоштовно. Всім отак от кидали адреси, кому треба, ми на пачках писали адреси, і йшли на пошту, так от просто тоннами їх там відправляли людям. І далі вже пішло-поїхало. Броніки, каски, амуніція, автівки. І вже настав момент в кінці 23-го року, коли я приїхав до своїх побратимів з 93-ї бригади, яким я постійно допомагав. І багато було розмов з приводу цього. Я розумію, що у війську я зможу зробити набагато більше. В Краматорську я був через десь 3 місяці чи 4 після того, як долучився до служби, тому що ми приїхали, розташовувалися в першу чергу в Констахі. Марина їздила до мене в гості. Я вирішив, що в Констахі буде небезпечно. І зараз небезпечно, але ми щось про це взагалі не думаємо. Коли Марина прийняла рішення, що... ми з Мариною прийняли рішення, що нам важко один без одного. І ці поїздки там, до мене, вони можуть бути не такі часті. І це небезпечно, то вирішили спробувати жити безпосередньо в Краматорську. Тоді я приїхав від хлопців в Краматорськ, і ми вже почали своє спільне життя. Причому, будучи вже заміжніми, ми їхали на весілля 1 березня якраз з Краматорську. В будь-якій точці країни небезпечно, а в таких місцях особливо небезпечно. Вибрали це місце, тому що вважали його більш безпечним. На жаль, це виявилось не так, але вже поїхати в це хочеться. На жаль, люди, які довго знаходяться в цьому стані війни, безпосередньо як наші українці, люди, які тут живуть, роблять велику помилку, коли звикають до війни. Звикнути до війни – це, грубо кажучи, підписати собі смертний приговор віддаленої такої дії. Мам, я открыл яичко. Прокидаюся, малого до школи. Далі вже день складається з того, що відбувається, тому що в мене 3 роботи. І мені треба встигати скрізь. Тобто я їжджу, буває їжджу на закупівлю, буває їжджу на пошту, буває там щось, якийсь форс-мажор, треба вставати в цей процес. Дні відрізняються один від іншого, але вони схожі тим, що зайнятість постійна. Немає такого, що там я нічого не роблю. Все одно, навіть якщо в мене вихідний там стоїть 300 разів по графіку, але все одно, алло, Екатерина Сергіївна, і все, і понеслася. Жара. Так, зараз, секунду. Подивіться, будь ласка, в актуальних рілсах, там є всі сукні, які на оренду у нас є. Можете обрати. Так. По реквізиту. Дивіться, світло в студії все є, там і спалахи. Мам, я покушала. Да, постійне світло все є. Подивіться, там теж є в актуальних, я вам можу зараз відправити. Слушай, математика. Я начитала математика українська. От технологія фізра. За фізру мені... На фізру ми не йдемо. Ні, ми не йдемо на фізру. Ми знаходимося у бургерній, вона називається 450. Це в перекладі на військову «все буде добре». Ось уявіть собі ситуацію. Приходить людина взимку з окопів, мокрий і замерзший весь, повністю. І він не їв там, може, добу, може, трішки менше, і не спав. І він приходить, і він при тобі відігрівається, і у нього в очах починає життя просто з'являтися. Це не відразу. Тобто ти розумієш в цей момент, що ти робиш трішки більше, ніж бізнес там, чи кава. Це трішки більше. Це для людини надія, це якийсь шматочок життя. Ми повинні не тільки заробляти, ми повинні віддавати щось. У нас тут своя ментальність.
Всі вважають чомусь, що ми там якісь ждуни чи щось таке. Але уявіть собі, коли в тебе там другий чи третій раз за твоє там невелике життя намагаються забрати твій дім, те, чого ти звик, твою роботу і так далі, і так далі. У цивільних тут об'єктивно майже 95% немає майбутнього. Тому коли немає майбутнього, то немає якоїсь там надії, це піднесення, тому що для того, щоб рухатись вперед, потрібно щось там бачити десь на горизонті. А коли ти нічого не бачиш, немає піднесення, тому рутина, це день сурка, це втома. Заклад «Рія» і мій заклад, ми працювали довгий час тільки вдвох. Тобто попити каву можна було тут, поїсти можна було там. І тому ми всі один до одного ходили, і це правда, це була як одна велика родина. І я кожен день ходила і обідала там. У мене був такий ритуал. І в той день я теж була там, попрощалася і поїхала на роботу до себе. І я чую... І цей запах пороху, і ой, жесть. Ті, хто був близький до тієї ситуації, вони поїхали вигрібати завали. Ми вигрібали завали 3 доби. Це боляче, тому що там були молоді люди, діти, і їх життя, воно перервалося. Николай дольше шел. Снежок тебе пролетать начал. Я сьогодні з утра вже стишок розказувала всім пасажирам. Білі мухи налетіли. Так а в Долинской бачили тоже ж там. Таке в Долинській, там завжди повно снігу. Я пам'ятаю, в юбці така сприю. Залазить. А в Николаеву снігу взагалі нема, зато в Долинской по коліна сніг. В нашій роботі сніг. В нашій роботі це сніг, це все. Грибіночка, відходимо. Так, обережно. Бачиш. Все, щасливо, до побачення. Обязательно треба пригнути, а? Ну впадеш. Цю професію тільки треба любити. В мене був перерив в роботі десь около 7 років. І я вдома, коли мені чутно, як вокзал, як оце гудить поїзд, як там відправлення, і там... І оце так ту-ту, а в мене так серце аж гудить таке. Я так скучала за цією роботою, капець. У мене якраз син родився, я в Києві працювала, і потім повернулася в Миколаїв. Чоловік мене бросив разом. І я така психанула, підняла, пішла в провідники, назад вернулася. Заморозився. Руки якось зажатруся. Я тут можу улибатися, я можу людину так любити, я раді цієї людини все. Ну, якщо мені ця людина щось погане зробила, не то, що погано, побачити, що людина щось не така. Зразу людину вичеркую з своєї життя, з своєї історії. Мені просто не цікаво з цим чоловіком. Ну, пасажир – це друге. Так, будь ласка, ваших назад, а мої сюди. Можна чай? Який чайок у вас є? Трав'яний, бергамот, перець, каркаде. Ще якийсь. Я завжди їх забуваю. Так. Каркаде, ну так, каркаде воно таке більш для давлення. Буває такий спокійний вагон. Вони коли виходять, я їх готова всіх розцілувати, тому що все спокійненько. Ніхто не бігає, не курить, ніхто не бігає, не п'є. Дуже багато військових. Їздять і дружини.
і кохані дівчата. Дружини, коли їдуть, вони з повними торбами, бо це ж хлопцям все ж треба вкусненьке, добреньке, все таке, щоб смачнесеньке було. Хлопці зустрічають, звісно, з квітами, все. Дівчата такі виходять, такі всі гарнесенькі. Да. Хлопці щасливі. Їхав військовий з жіночкою. Ну, видно, що вони тільки познайомились. Він такий жених вовсю. Вона біля нього така як квіточка. Ну, я так поняла, що він її віз десь знайомий зі своїми родственниками. Да. І вони десь виходять на станцію. І я кажу, а куди ви? Ми ось 2 часа ночі. Ну, ми ось будемо автобус ждати. Я говорю, та поїдьте ось, що хоч станцію проїдьте. Кажу, там хоч на вокзал зайдете, зігрієтесь. А вона така, нас кохання зігріє. Я така, о, давайте, ладно, виходьте туди. Вони виходять, а там аж волки виють. Я кажу, все, до свидання, кажу, поїхала далі. Ну, багато таких смішних случаїв є. Люблю пасажирів. Вони такі всі різні. І я така різна вся з ними. Ну що, ну, це... Ну, дійсно, я буває так психую, кричу, все, не хочу, уходю, уйду, все, не буду. А потім посиділа недільку вдома, вже якось і заскучала. Навіть ось ті люди, які прийшли, вони місяць-два поробили і все, вони уходять, тому що не видержують, тяжело. Тому що проводник, уборщиця, психолог, успокоитель. И пошло. Всем улыбайся, всем рассказывай, всем все хорошо. Для мене біг – це невід'ємна частина нашого життя, тому що це той вид спорту, який мені дуже підходить, і скільки років із чим би я не експериментувала, мені це підходить найкраще. Я дуже рада, що ми з чоловіком в цьому зійшлися. Хоча У мене не слово скажеш, що я давно займаюся бігом. Да, ладно, ти Я завжди боксер. займався боксом. А біг – це така кардіонавантаження, яке останнім часом для мене це антистрес. Ми маємо таку традицію класну, так як ми познайомилися на забігу благодійному, бігли десятку паралельно, просто не знали взагалі тоді один про одного. І познайомилися вже на нагородженні. Я як відеомейкер це нагородження знімав, а вона як переможеця, зайнявши друге місце, стояла на п'єдесталі. Я такий дивлюсь, думаю, ого, побігати з тобою. Симпатичний молодий чоловік, але мені здалося, що він одружений. Я йому завжди про це казала, ти себе так поводив. На наступний день він мені написав, привітав мене з перемогою, і у нас так миттєво зав'язалося наше спілкування. І ми так миттєво зійшлися на своїх цінностях, що там в цей же день, в кінці вже такі, давай зустрінемося. І він мені пише такий, що-небудь, на каву, на прогулянку, на спільний біг, на тренування, куди-небудь, аби тільки тебе побачити. А я кажу, вибач, друже, але в мене проблеми зі спиною, і я не зможу з тобою прибігти, але можемо на каву. Він такий, проблеми зі спиною?
оплачу тобі МРТ. І ми ще не бачились, він мені вже купив МРТ, записав мене до лікарів, купив мені реабілітацію, і я проходила реабілітацію спини. Ось це був такий підкат від мого чоловіка. День нашого одруження, 1 березня, ми бігли 5 кілометрів до Раксу. Ми там розписалися, там спітнілі, вонючі, на нас всі так подивилися, але для нас це було важливо. З 1 жовтня ми познайомились, 1 березня ми одружились і взяли таку за традицію кожного 1 числа бігати. Мовчки, там кожен про своє думає, чи хтось слухає музику. Чисто от полайте по кайфу, щоб трошки підняти настрій, подогнати ендорфінчик. До повномасштабного вторгнення я вела таке своє звичайне цивільне життя з благодійними засадами. Я займалася волонтерством. Це була, зокрема, допомога війську, в деяких випадках там допомога переселенцям, ВПО. Мені було достатньо ось цієї допомоги. Я викладалася на максимум. У мене була хороша робота, я заробляла багато грошей, дуже багато донатила. А потім, коли я вже зрозуміла, що мені час робити цей новий крок, я долучилася до війська, щоб бути кориснішою тут. Ми напекли тарталетки і зараз варимо до них начинку і будемо їх начиняти. І це дуже смачно. Я знаю, я навіть не в десятці в Україні, і це я дуже об'єктивно кажу, але я знаю, що моя якість, яка в мене є, вона і буде залишатися. Я пам'ятаю, коли тільки на початку ще нікого не було, я почала готувати, і запах випічки, хтось постукав на кухні, каже, говорить, наче жінка готує моя на кухні, я чую запах, це взагалі, каже, це з ума світить. Я кажу так, що в нас не кав'ярня, у нас психологічна терапія. Тому що ти працюєш руками, і коли ти працюєш руками, в тебе голова не працює. Ти зосереджений на самому процесі, на тому, що все вийшло, на грамовках, на всьому цьому. І тому ти не можеш там взагалі думати про щось інше. І я думаю, що якщо б я не готувала, я б давно б кукухою поїхала, але поки що ні. І це радує. Так. 24 лютого, а в мене повна вітрина. Я готувала там до 11 години, і я така, що робити? Подзвонила знайомим, попросила, кажу, прийдіть, візьміть додому ось всі, хто щось хоче. Отак всю вітрину, це десь, в грошовому еквіваленті 1040, напевно, що. Все отак роздала, позабирала по домівках і все. І я на 3 дні так, що робити? Потім я зрозуміла, що я вдома не можу, і я почала виходити на роботу. Дивіться, у людей є якась стабільність, і тут їх вибивають із цього. А є маленький шматочок того, що вони пам'ятають кожен день. І в них це забрали. І коли вони почали приходити, Боже, дякую, що ми можемо хоч щось, а тут грає музика, там все. І, начебто нічого не відбувається. Хоча б на 15-20 хвилин, десь так. В сусідній будинок прилітає Іскандер. Ось. І всі ж починають біжати, тому що воно трухнуло. Це великий носій, тому прям страшно було. А в мене крем заварний. Я не можу зупинитись. Вони все кричать: Катерина Сергіївна, давайте в укриття, швидше. Я не можу. В мене заварний, він згорить і все. Я доварила, я доробила, потім вже вийшла, подивилась, там куча авто, куча всіх, таке. До мене приходять люди, і вони навіть зараз, пройшло вже 3 роки, ті, хто повиїжджали, але вони досі кажуть, що я не куштував ніде такого.
до нас приходять люди, і це в залежності від того, хто приходить і хто з хлопців чи дівчат стоїть на зміні. Для мене це головніше. Щоб вони приходили не гроші залишати, а приходили залишати всі свої погані думки, заходити сюди і якось трішки перемикатися. Як керівник, я як мати. Кого люблю, того наказую. Я їх нянчу, це окрема історія. Скільки тут всього. Зі всіма своїми проблемами, і не тільки проблемами, але й радощами, вони йдуть до мене. Напевно, це добре. Спочатку 22-го року заміж у нас вийшли, я рахувала 6 чи 7 дівчат, які в мене тут були. Це неподобство. Я не вийшла, щоб було розуміння, да? А дівчата вийшли, молодці. В мене так сталося, що я розлучилася, і тут війна. І я така, вау, а тепер потрібно робити самостійно. І я така, прикольно. Тому, за ці 3 роки я вважаю, що я змінилася саме в плані закалки якогось характеру. Я звикла, що я взагалі роблю все сама, що я покладаюся тільки на себе, тому що всі знайомі, якісь друзі, які були, вони всі роз'їхались, а ти залишаєшся сам. Тобто, хто роз'їхався? Роз'їхались ті, у кого були на це гроші, щоб поїхати кудись, все одно гроші. Ось. І тому, у кого було просити якоїсь допомоги, я не знала. Це 10 жовтня, це було, коли був перший оцей обстріл масований, і не було ні зв'язку, нічого. Моя дитина в Дніпрі з бабусею, і я просто тут сижу, і я ридаю. Я там собі вже в голові напридумала, що моя дитина, Боже, що робити, чи сідати, чи до нього, чи чекати, чи я сижу все, фаталіті. Ось, і він зайшов, і ми не були знайомі до цього. Він зайшов, побачив, що сидить дівчина, взагалі, fashion, my profession. Там отакі були очі червоні, все, коротше. І почав заспокоювати, і якось заспокоїв. Звичайно, жінка може проявляти свою слабкість, але у тій ситуації, коли, наприклад, твій чоловік чи кохана людина військова, це дуже складніше, тому що ти теж повинна включатися у ці всі процеси. І є такі ситуації, коли він мені підставляє повністю свою грудну клітку, і я, Боже, всі козли, а я одна зірочка, оце все. А є такі ситуації, коли я розумію, що потрібна моя підтримка, і я намагаюся якось допомагати, чи йому персонально, чи підрозділу і так далі. 2 роки він був тут, зараз його перевели, і ось вже 4-й місяць він далеко. Да? І оце я перший раз в Краматорськ приїхала, коли вже поїзд туди пустили. То мені просто було цікаво, який це город. Жутко, звісно, там, де ця трагедія случилась, ми взагалі були там, ці цвіточки, як-то дитячі ігрушки. Я взагалі так насчет цього така мнительна. В Краматорську тут, розумієте, навіть перше время було спокійніше. А зараз вже в Краматорську так трошки жутковато, особливо дівчата оце заходять в Краматорські всі пасажири, то кажуть, ох, бомбили ночі, ох, бомбили. І от такий, знаєте, якийсь страх такий у воздухі. От і реально страх. Краматорськ. Прокидаємося.
Ось наші хлопчики йдуть з цвітами. Зустрічають дружин. Дедушка забудився. Ось цього ваш дедушка. Здравствуйте! Давай, моя зв'язочка. Щось я зачастила вашу дочку возити. Побачення, гарного дня вам. Дякую. Дякую. Побачення. До побачення. До побачення. Щасливо, хлопці. Так, обережно. Не поспішай, не поспішай. Краматорськ – це по факту прифронтове місто, яке знаходиться дуже близько. Вже перетнуло межу 20 кілометрів, тобто це вже 18. Наразі це ніяк не впливає на безпекову ситуацію з точки зору ЛБЗ, але дуже впливає з точки зору дистанційної війни. Кожного дня це 2, 3, 4 каби. Краматорськ став такою культурною столицею Донецької області, куди, наприклад, з окупованих територій виїжджали кваліфіковані лікарі, професори, вивозили професійне обладнання. Звісно, розуміємо, що більшість населення зараз тут це саме військові їхні родини, які приїжджають до них, побратими. Люди, які тут знаходяться, вони знаходяться в тому ж самому режимі війни. І кожного дня вони переживають ті ж самі удари. Тобто люди, які приїхали сюди робити свій бізнес, вони розуміють свої ризики. Місто переповнено військовими. Ну, як і будь-яке прифронтове місто, це такий собі тил, місце для відпочинку, покупатися, прогулятися, привезти свою рідню. У нас тут живуть і родини з дітьми військових. Ну, дійсно так і є. Я нікого не засуджую, це особисто кожного вибір. Але фактично люди, які тут проживають в стані війни і розуміють, хто їх атакує, хто хоче знищити їх бізнес, хто хоче знищити їх, вони, звісно ж, будуть з кожним днем все далі і далі від московоротих, як не крути. Це хочеш, не хочеш, це підсвідомо. Будь-яке місто створюють люди. Не будівлі, не бетон, не дороги, не красиві парки, а люди, які все це роблять, за цим ухажують і дуже обережно відпочивають. І я вважаю, що і в нашій країні загальний наш дім створюють саме люди, які своїми добрими серцями, своїм бажанням допомагати, підтримувати один одного, створюють у ньому затишок. Я відчуваю взагалі загальним домом всю українську землю, на якій ми знаходимося. Я хотіла сказати. Можеш сказати те ж саме. Марина Володимирівна, ну що ви там? Коли я кажу слово полігон, у мене всередині, от там, де сонячне сплетіння, щось таке вибухає. Полігон – це перше, до чого я доторкнувся, от уже, дотичним бути до війни. Сюди ми приїжджали ще волонтерами, з військовослужбовцями, з моїми теперішніми побратимами, вистрілювали ящики БК. Це була така їх подяка за нашу допомогу, коли ми привозили машини, квадроцикли, гуманітарку, просто приїздили, просто вчишся корисній справі. Я вважаю, що кожна людина має мати у себе вдома зброю, для того, щоб не прийшов такий нахабний кацап, не стукнув ногою в двері, не сказав: тепер я тут буду жити. Куля в лоб, так куля в лоб. Ще ближче. 2К плюс. Дав. Дрозд, перешкода пішла. Добре. 2К мінус. Виключу.
Дрозд, повторний заход з центра поля. У кожної жінки є історія, як вона прийшла в військкомат, але її туди просто не пускали. Але дуже часто жінки з цим стикаються, тому що в нас ти медик, не медик, тоді що тобі тут робити? Або там, ну, ти чи кадровий військовий, чи ти військово зобов'язана. Я кажу, ні, просто маю таке бажання. І ну, часто таке на ВЛК, там, коли ти проходиш ВЛК, там кажуть, чого ти сюди прийшла? Молода дівчина, іди, народжуй дітей. Я кажу, буде, не переживайте. Так, це вже програма. У війську я майже рік зараз. Основна моя робота – це звітність по фінансуванню наших підрозділів, всієї бригади. У нас в 93-й бригаді є офіційний фонд, по якому ми працюємо. Я така займаюся всім, що може принести кошти в нашу бригаду, займаюся звітністю, а потім закупівлями на підрозділ. Так як я служу в роті радіоелектронної боротьби, то більшу частину роботи своєї я беру саме з своєї роти. А саме я закуповую всі необхідні комплектуючі для того, щоб наші майстри збирали реби і всі ці установки. Я спілкуюся з постачальниками, домовляюся про знижки, домовляюся про поставку, потім це все фіксую, тому що в нас, на жаль, кошти обмежені. Зачасту це там або кошти зі зборів, або від якихось донорів нашої бригади, але ми розділяємо, щоб кожен підрозділ отримував або рівномірно, або за потребою, ну, там, нагальною, наприклад. Як руль? Красний. Відбір. Пусти. Ну, подобається, коли це вже працює на підрозділах. Я знаю, що от ми його передали, і воно вже є в групах, які їздять на бойові виїзди. І я знаю, що воно працює. Це мені дуже подобається. Що мені подобається, коли в мене виходить знайти кошти. В принципі, я прийшла у військо за своїм фахом, і я прийшла сюди за тим, чим я можу бути корисна. Я за фахом фінансист, я добре працюю там зі звітністю, з цими програмами. І плюс до повномасштабного я волонтер. Для мене важливо, щоб була мета і ще така додаткова в цій роботі. Я бачу, що я, все ще така волонтерська жилка, вона в мені і у війську є. Наче тепло, да, і холодно. Полігон завжди полігон, відкрита місцевість. І я не хочу романтизувати війну, тому що вона жахлива. Але я хочу сказати, що коли ти у війську, життя все одно є. Але просто ти цінуєш набагато такі дріб'язкові речі, вони просто цінуються набагато більше, ніж це було раніше. Те ж саме там десь поспати додаткову годину, десь там класний день без прильотів, наприклад, або там побратими вдало вийшли з позицій, або якщо 300 їх вдалося врятувати, вдалося там привезти щось там на позиції їм. І ось такі речі роблять тебе щасливим. Плюс в тому ж самому Краматорську ми можемо знайти час для себе. У нас взагалі в місті нічого немає для моєї роботи. Тобто бази не працюють. Як раніше було, ми замовляли вершки, ми замовляли сири, але з початком повномасштабки ці всі бази позачинялися. Тому єдиний варіант дістати цю сировину, на якій я готую, до якої я звикла, це або поїхати купувати самі, як я робила раніше, або ось, якщо є якісь знайомі, попросити, щоб вони надіслали. Ось. Далі? Доставку глядати треба? Ні. На рампу? Очі є в когось. Трохи можна ось? Дуже дякую.
Чесно кажучи, знаєте, як у кожної людини є свої спонтанні покупки. Хтось там сумочку купляє, а Катя пішла, купила фотостудію. Вона не працювала всю повномасштабку і відкрилася буквально там 3 тижні тому. Ми її відновлювали, робили всі декорації. Це в нас буржуйка. Опалення нема, тому приходиться дровами топити. Краматорськ – це таке місто, куди приїжджають військові. Військові, сюди приїжджають дівчата, дружини, тому що це більш безпечне таке місце. З чого складаються відносини? Відносини складаються з якихось емоцій. Да? Тобто, да, зустріч – це класно, там посиділи, щось поїли – це класно. Але звідки брати цю емоцію? Коли там в нього є там 1 день, наприклад. А так вони сюди приїхали, вони пофоткались, вони отримали якісь нові емоції, тому що іншого шансу може в них і не бути. В мене є якась там кількість якоїсь енергії, да, і творчої якоїсь там любові, не кохання, любові, ми не плутаємо ці 2 слова. Ось, і мені потрібно це кудись дівати, реалізовувати, щоб я бачила візуально результат своєї роботи. Тобто я там прикрасила ялинку, я бачу, о, це результат моєї роботи. Люди прийшли, пофоткались, я бачу, о, я зробила ялинку, це результат моєї роботи. Все, люди пофоткали, їм, значить, сподобалось. Тобто для мене це така еквівалент моєї якоїсь роботи. Завтра у нас буде фотодень, буде дуже цікаві зйомки. У нас буде завтра працювати 2 фотографи і 1 чувак, який буде займатися освітленням. І тому треба зараз все підготувати, тому що завтра це починається дуже рано вранці, десь о 8 годині. Ось, і мені зараз треба просто всі зони привести до порядку, щоб вони зранку прийшли і не витрачали на це час, а просто почали працювати. Приходять пари, теж там щось сидять, любляться, цілуються, обіймаються. Мені радісно, тому що я бачу, що вони щирі, що вони у цей момент вони так кайфують, і ти дивишся і думаєш, Боже, слава Богу, у них цей день є, цей момент є. Це для мене теж радість. Правда. Мені радість, коли я знаходжу щось, що може, наприклад, соціалізувати там малого мого сина. У нас малювання на понеділок, і я знаю, що він буде такий радий, що він туди піде, і я буду радіти, тому що я знаю, що він там отримає всі ці емоції, і от це для мене радість. І для мене теж велика радість – це мій колектив. Кожен з нас, ми приходимо, і це починається шутки, прибаутки, оце все двіж. Це і їм кайф, і мені кайф, і я бачу, це життя, воно, розумієте, чим ближче до фронту, тим більше життя в кожному дні. Тут дуже багато життя. Це не так, як там в Києві, чи в Одесі, чи там десь на Закарпатті. Там все повільно, там якісь плани, там якісь проекти, довгострокові, я маю на увазі. А у нас є тут 100% сьогодні, ми знаємо, що сьогодні в нас є. Можливо, завтра, це питання, тиждень, це вже взагалі планування на уровні Бог. Вагон вагону різниця. У нас є такі вагони, де... я сьогодні в цю сторону перевезла 70 чоловік. Це, учитывая, аж з Ніколаєва сюди Краматорськ. Це тільки в одну сторону. Представте, що... А ще сьогодні, що у нас, п'ятниця? То ще студенти і все таке. То на учебу, то з учоби. Поначалу теж було до 100 з чим-то чоловік. Це просто битком. Зараз трошки менше. Та люди... налякані, страшно людям. Зазвичай я це роблю бистро-бистро. Тому що мені, бачите, вже пасажири виламують двері, їм холодно бідненьким, і вони хочуть в тепло. А в вагоні тепло, особливо зараз, як оці блекаути, вагон взагалі саме надіжне місце. Оказується, ми жили до війни щасливі були. Багаті, щасливі, здорові. Ми цього не розуміли. А тепер ось маємо. Я не розумію все одно, куди всі дивляться. Дітей убивають,
жилье рушать, куди воно все дивиться. І так же само їдеш на поїзді, от, на Іжогі. Дивіться, ось зараз стоїмо, да? Мені треба швидко всіх погрузити і відсюди тікати. Буває так, що аж вагони підпригують. Починають. Тільки виїхали і прильот, і вагон дун-дун, дун-дун. А ми чух-чух-чух-чух, тікаємо. А що робити? А тут трошки... Тепер тут страшно. І що буде далі? Так, 31 Київ і 32 з Київ. Там і там білизна? Так. Тут білизна. Наступне мені покажіть. Куди ви їдете? До Києва. В планшеті у вас квиточок? Ну, давайте я одразу і просканую, щоб ви його потім заховали. Та... Спасибо вам большое. Пожалуйста. Опаля. Щасливої вам дороги. Дякую. Щасливо. Ви тут теж не сильно шастаєте. Всегда ближе до бомбоубежища. А то зараз почнете тут ходити по ресторанах.